Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди у цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Феміда проти чиновників. В Дніпровському суді визнали незаконним рішення міськради про обмеження пільг. Ті ж планують подавати апеляцію. Пенсії вгору, пенсійний вік для жінок також. Вітне інновації для літніх людей. Кинулася під колеса, водій фури не побачив пенсіонерку, яка перебігала дорогу. Пісна дієта, що їсти під час Великого посту, аби не нашкодити здоров'ю. І про це та інше більш детально. Дніпропетровський окружний адміністративний суд скасував рішення місцевої влади про обмеження пільг у громадському транспорті на час посиленого карантину. Їздити безкоштовно або зі знижкою поки що дніпряни можуть лише з 10 до 15 години. Подібні рішення ухвалили у кількох інших містах країни. Незгодних із нововведеннями виявилось чимало. Кілька позовів до суду подали у Дніпрі. Судилися з цього приводу і в Рівному, Києві, Чернігові та Львові. І у всіх випадках суд ставав на бік пільговиків. Наразі судове рішення про скасування постанови Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Дніпра ще не набрало чинності. Многі відмічають те, що в транспорті в часи пік реально появилось гораздо менше, ну тепер появляється гораздо менше людей преклонного возраста і якраз уязвимих груп населення. Правильно це було зроблено? Ну, мабуть, правильно. Спасет це чиє-то життя? Мабуть, спасет. А може ли суд відмінити таке рішення? Ну, мабуть, може. Це рішення не вступило в законну силу, я думаю, що юристи определяться, будуть подавати апеляцію. Ну, а вже після апеляційного пересмотру вже будемо його обговорювати. Зафіксували ціни. Не підвищувати тариф на газ впродовж року мають українські постачальники блакитного палива. Це передбачає постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Відтак, ціни на газ для населення будуть ринковими, як цього й вимагає закон, а споживачі матимуть змогу купувати блакитне паливо за фіксованою вартістю з 1 травня цього року до 30 квітня наступного. Цю ціну мають оприлюднити до 25 квітня. Автоматичний перерахунок пенсій відбувся в Україні. Переіндексація виплат загалом торкнеться 8 мільйонів українців. Крім всього іншого, зросте пенсія і для пенсіонерів, які працюють. А з 1 квітня збільшився й пенсійний вік для жінок. На заслужений відпочинок вони будуть виходити на рівні з чоловіками у 60 років. До того ж, в уряді анонсують і впровадження накопичувальної системи пенсій. Кому і наскільки збільшили пенсії, що думають про це літні люди, а також ті, кому ще до пенсії далеко, розбиралися журналісти відкритого. У свої 70 Світлана Іванівна продовжує працювати, хоча вже 15 років як на пенсії. За свої більш ніж півсотні трудового стажу кревник зітхає. Заробила небагато, тому щорічний перерахунок виплат не надто позначається на її сімейному бюджеті. 2683 рубля. Це от стало буквально місяць назад, а була до цього 2444. Це от була якась індексація, от додали 240. Ну как ее может хватать? Ее не хватает на такую жизнь. Это только лишь вот отдать за квартиру, и все. Значит, приходится работать. Що ми і робимо? Між тим, про чергове підвищення пенсії в уряді заявили з 1 квітня. 8 мільйонів українських пенсіонерів, що працюють, отримуватимуть на 300 гривень більше. Але змінилася не лише сума, а й порядок перерахунку. Якщо в попередніх роках такий перерахунок автоматичний працюючим пенсіонерам проводився з 1 квітня, зараз такий перерахунок буде проведено пізніше, після надання квартальної звітності роботодавцями. Однак на практиці перерахунок не завжди означає реальну суму. Людмила Боднєва у свої 68 теж працює, має 30 років стажу. Розповідає, за 13 років на пенсії переіндексацію отримала лише раз. Я ходила перерахунок робити, мені відказали. Тому що працюючим пенсіонерам перерахунок пенсії не положено. От тільки в марті місяці перерахунок зробили. 145 гривень і ні в чому собі не відказували.
Тож наші героїні певні, у таких умовах життя збільшення з 1 квітня пенсійного віку для жінок до 60 років не є вірним. А відтак і часу пожити для себе і обирати, працювати чи заслужено відпочивати, все менше. Крім того, у Мінсоцполітика анонсують ще одне нововведення – запуск системи накопичення пенсій. Зокрема, уряд пропонує створити таку модель, аби 2% від податків українці, які працюють, відкладали на власний рахунок ще до виходу на пенсію. Вольний рівень для чого нам потрібен? Підвищити рівень пенсії для людей у майбутньому через додаткову пенсію. Друге – це детінізація зарплат, тому що людина буде зацікавлена показати більшу зарплату, сплатити більше внесків. Це солідарність роботодавця, тому що працівник платить і роботодавець на його рахунок платить. Саме головне для людини – це власність моя. Журналістка Тетяна Кондрашевська у свої 39 про пенсію ще не думає. Та на державне забезпечення, каже, у майбутньому не сильно розраховує. Подивлячись на невеликі пенсії своїх батьків, фінансову подушку вже для себе вважає справою необхідності. Буду це робити, але, мабуть, трохи пізніше. Хоча зараз є страхові компанії, які навіть пропонують, і мені пропонували мої знайомі. І я думаю, що варто замислитися, обрати дійсно ось якусь таку страхову компанію і зробити ось ці внески, щоб у мене була, так би мовити, така скринька. Наступні збільшення пенсії анонсують з 1 жовтня та 1 грудня. Однак пенсіонери певні, навряд чи наступні індексації пенсії якось поліпшать життя, адже разом з ними поступово підвищуються і ціни на базові потреби, компослуги і продукти. За даними Пенсійного фонду, понад 3/4 українських пенсіонерів мають пенсію до 4 тисяч гривень на місяць. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Коронавірусна статистика продовжує зростати. Плюс 19 676 нових випадків інфікування в Україні за минулу добу. Одужали понад 11 тисяч хворих, летальних випадків 419. За даними Міністерства охорони здоров'я, найбільше хворих у столиці, Львівській, Київській, Харківській областях. Дніпропетровщина також не полишає список антилідерів. Тут за минулі 24 години інфікувалися понад 1500 людей. І це черговий рекорд за кількістю захворілих. Найбільше хворих знову у Дніпрі – 471. Всього підтверджених випадків по місту 46 763. Одужали 39 901 пацієнтів. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5583 пацієнтів з COVID. На стаціонарному лікуванні – 1279 пацієнтів. Зберігається стійка тенденція до зростання кількості летальних випадків. Так, за останній тиждень померло 168 людини, що є найбільшим показником у поточному році. У порівнянні із 6 тижнів поточного року летальна кількість летальних випадків збільшилась в 6 разів. На поточному тижні в області зареєстровано перший летальний випадок серед дитини, це дівчинка 15 років, мешканка міста Нікополь. Поповнення запасів. Україна отримає першу партію вакцини від коронавірусу за програмою COVAX вже наступного тижня. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов в ефірі одного з українських телеканалів. 14-15 квітня мають поставити 117 тисяч доз вакцини Pfizer. Окрім цього, 10 квітня мають розпочати вакцинувати людей і китайським коронаваком. Цей препарат вже прибув в Україну та проходив лабораторний контроль. Дніпропетровщина перша в Україні в антирейтингу самогубств. За 2020 рік наклали на себе руки понад 1000 мешканців нашого регіону. І наразі ситуація не покращується. Психологи кажуть, що причин чимало. Серед них невтішні прогнози щодо пандемії та постійне відчуття тривоги. До них додаються особисті проблеми, пов'язані з сім'єю, роботою та реалізацією в житті. Фахівці радять звертати увагу на зміни настрою своїх близьких, а також застерігають, сьогодні зустрічається все більше людей із синдромом усміхненої депресії. Коли проаналізували
состояние людей, совершивших самоубийство накануне вот этого случая, накануне совершения, то родственники говорили, мы ничего не замечали, человек ходил, улыбался, он был счастливым, все было в порядке. То есть улыбающаяся депрессия – это маска, когда человек маскируется улыбкой, хорошим настроением, таким приветливым видом, а внутри уже есть определенные мысли, и человек принимает это решение уйти из жизни, просто не ставя об этом в известность своих близких. Збив насмерть 9 квітня на перехресті вулиці Каруни та Мануйлівського проспекту водій фури наїхав на жінку. 65-річна жителька Дніпра переходила дорогу в недозволеному місці, коли вона стала йти, вантажівка не рухалася. Водій почав їхати в той момент, коли жінка вже йшла прямісінько біля авто. Пенсіонерка потрапила під колеса фури і загинула на місці. Кермувальник після ДТП поїхав з місця аварії, втім його вже розшукали правоохоронці. Попередньо відомо, що жінка переходила проїзну частину у невстановленому місці, але усі причини цієї події з'ясує слідчий по ДТП. Буде проводитися слідчий експеримент і буде з'ясовуватися, як водій міг чи не міг бачити жінку. Вже 10 квітня в Україні пройде пробне незалежне оцінювання. Забажали спробувати свої сили в ньому майже 11 тисяч учнів області. Всього на Дніпропетровщині організували з півсотні пунктів репетиції ЗНО. Проте під час перевірок Держпродспоживслужбою протягом трьох останніх днів виявилося, що 15 з них таки не відповідають протиепідеміологічним нормам. Найчастіше були відсутніми контейнери для масок та рукавичок, недотримана дистанція між меблями та зламані безконтактні термометри. Наразі нам відзвітували, що всі ті недоліки, які були виявлені, по-перше, ми рекомендували їх усунути негайно, і наразі всі недоліки вже усунені керівниками цих пунктів тестування. Учасники повинні допускатися за умови використання засобів індивідуального захисту, тобто це може бути маска або респіратор. І в аудиторіях, де будуть розміщуватись учасники, може бути розміщено, як правило, не більше 15 осіб. І за умови дотримання дистанціювання не менш ніж 1 метр 20 сантиметрів між місцями для розсадки. Для краси і довкілля у селищі Карнаухівка Кам'янського продовжують облаштовувати спортивну зону. Торік там звели три міністадіони для занять спортом, зал та роздягальні. Цього ж разу поблизу комплексу висадили з півсотні дерев. З лопатами в руках завзято працюють і активна молодь, і чиновники. Так у Карнаухівці озеленюють спортивну зону. Акцію влаштували міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом з представниками молодіжної ради. Відтепер поруч з новим багатофункціональним спорткомплексом буде ціла алея платанів. У минулому році ми тут побудували три міні-стадіони для занять футболом, для занять баскетболом, а також побудували зал для занять боксом і роздівалки. Сьогодні тут ми висадили 50 дерев, 50 платанів для того, щоб ще к тому ж як-то озеленити цей участок. І вже з наступної тижні тут буде начнут работать наши тренера для того, чтобы обучать детей СМТ Карнауховка игре в футбол. Я очень рада была присоединиться к этой акции, потому что это очень интересно. И, как говорится, каждый человек в жизни должен посадить дерево, построить дом. И вот дерево посажено, осталось построить дом. У Карнаухівці жартують офіційно. Таким чином дали старт весняним садовим клопотам, адже весна цього року не надто поспішала з візитом. Це дасть поштовх для того, щоб і всі люди продовжували в селищі і в місті цю толоку, щоб прикрашали своє рідне селище, свою рідну громаду. І я дуже вдячна, що все це почалося з Карнаухівки. Так як наше селище – це маленький чобіток, то все піде далі. Після зеленої акції з нагоди відкриття спортивного сезону на полі провели футбольний турнір серед навчальних закладів Кам'янського. Мар'яна Лісовська, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий».
Місія – знайти та вшанувати пам'ять загиблих. У Дніпрі на житловому масиві Ігрень досліджують місця вбивств нацистами психічно хворих. Місце історичної експедиції – околиці психіатричної лікарні. Саме тут, переконані історики, поховані після розстрілу нацистами сотні, а можливо і тисячі полонених. Деталі в наступному сюжеті. І копали самі ці, копали ями, і як відходили німці, так їх живйом закопували. Казала мама, навіть гула земля. Ці події початку 40-х років минулого століття згадує пані Раїса. Тоді 10-річна дівчинка була очевидицею, як нацисти масово розстрілювали полонених, пацієнтів та лікарів психлікарні на Ігрені. Згадує про це зі сльозами на очах. Саме на цьому місці бачила, як ховали в ями сотнями. Коли прийшли німці, німці постріляли цих больних і постріляли наших врачів, сестрів і медсестрів. І санітарок. Всіх постріляли, хто робив у психбольниці. І їх похоронили, оце отут зробили кладбище і похоронили. От цього построєння не було. Таких свідків, як пані Раїса, почали розшукувати фахівці місцевого управління з питань культурної спадщини. А пошук праху розстріляних почали саме з цього монументу біля центрального входу до психлікарні. Він так і називається – місце розстрілу психіатричних хворих. Ця скульптура тільки називається «Місце розстрілу психіатричних хворих та військовополонених». Постало питання, де вони самі. І з цього і почались пошуки, оскільки скульптура на обліку стоїть саме пам'ятка історії «Місце розстрілу». Але не монумент, як пам'ятка монументального. Тому і є, як предмет охорони завжди шукається. Якщо це місце розстрілу, то має бути це місце і мають бути самі розстріляні. Це близько 1500 людей, може і більше. Місце трагедії, що сталося у першій половині 40-х років, історики досліджують не вперше. Сьогоднішня експедиція все ж допомогла визначити декілька місць поховання. Ми бачимо зразу очевидні ознаки могили. Ось вона обкладена цеглою. Видно, що за неї вже давно ніхто не доглядає. Але зрештою такі елементи того, що за неї колись був систематичний догляд, ми бачимо. Однак декілька доглянутих могил, переконані історики, ще не межа. Тут, кажуть, у землі кістки сотень, ба навіть тисяч загиблих. Декілька навіть знайшли. Нам вдалося знайти документи, раніше засекречені в колишніх архівах КДБ. Зокрема, мені вдалося знайти справу так званих ігренських лікарів, коли після звільнення в 43-му році розпочались судові процеси над лікарями, яких звинуватили в знищенні психічно хворих. Але власне місце, локалізація, поховання, вона залишалась відкрита. Перша чергова задача – це увіковічнення місць поховань, тобто або перепоховання. Тобто все залежатиме від ситуації, від тих матеріалів, які будуть знайдені. Наразі територію ще досліджують. Фахівці акцентують, усі знайдені рештки перепоховають, а історичне місце увіковічать. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Потрапити в зону відчуження відтепер можна за допомогою мобільного додатка. Його створили до 35-ї річниці трагедії на Чорнобильській електростанції. Як стверджують розробники, це повноцінний інформаційний ресурс з історії Чорнобиля, який містить розсекречені документи з архівів КДБ, дані про рівень забрудненості станом на сьогодні та у 1986 році. Фото, відео та 3D-моделі відомих об'єктів зони відчуження, загалом майже 150 матеріалів. Над віртуальним гідом розробники працювали понад 2 роки. Не лихословити, помірно харчуватися і стати добрішим. До цього закликають священники під час Великого посту. Цьогоріч він розпочався 15 березня і триватиме 7 тижнів до Великодня. Великий піст – головний і найсуворіший з усіх постів Православної Церкви. Як харчуватися під час посту, аби не нашкодити здоров'ю – далі у сюжеті. Олександр поститься вже 8 років поспіль. На період чотиридесятниці відмовляється від м'яса, молочних продуктів та яєць. Чоловік переконаний, піст – чудова нагода навчитися замінювати улюблені страви їхніми рослинними аналогами. Блюда, які ми готуємо, це
котлети там із капусти, котлети з овсянкою, котлети з чечевицею. Вівсяні котлети – фірмова страва Олександра. Каже, вона не лише смачна і корисна, а й легка у приготуванні. На 500 грамів котлет знадобиться, 200 грамів вівсянки, 100 мл окропу, одна картоплина, цибулина, три шампіньйони, чесник, кріп, сіль та перець. Стакан овсянки, який ми заливаємо полстаканом кип'яточку. Овочі треба вимити та почистити, гриби, цибулю та кріп нарізати, картоплю та чесник дрібно натерти, усе змішати. Зелень додається по вкусу. Предпочитаємо використовувати укроп, він при жарці дає приємний аромат. Петрушка дає свій специфічний вкус. Готову суміш смажимо на олії до скоринки, і котлети готові. У цьому році Великодній піст розпочався 15 березня. Завершується він традиційно напередодні Великодня, який цьогоріч віряни східного обряду святкують 2 травня. Під забороною м'ясо, молочні продукти та яйця, а також випічка, соуси і солодощі. Виняток – Благовіщення та Вербна неділя. У ці свята дозволяються страви з рибою та морепродуктами. Лікарі кажуть, заповнити дефіцит білку, що виникає внаслідок пісної дієти, допоможуть рослинні аналоги м'яса – це крупи, бобові, горіхи та насіння. На завтрак чоловік може з'їсти якусь кашу, да, крупу з семечками, з фруктами, або з сухофруктами. На обід це може бути, допустим, запечений картофель з грибами, з овочним салатом. На ужин, к примеру, постний борщ з фасолью, або чечевичний суп. Втім, так обмежувати себе можна не всім. Переход на постное меню – это пищевой стресс. Поэтому людям, у которых есть заболевания пищеварительной системы, заболевания печени, поджелудочной железы, заболевания сердца и сосуда, вообще любые заболевания в острой стадии, анемии, то есть сниженный гемоглобин, сниженные эритроциты в крови, детям, беременным. Священнослужители кажуть, піст – час духовного очищення. Окрім обмежень у їжі в 40-денницю під забороною чвари, алкоголь та розваги. Натомість варто щиро молитися та ходити до храму. Это время сосредоточения на внутреннем своем человеке, тогда, когда мы больше думаем о душе, чем о теле. Мы ограничиваем себя в еде, в развлечениях, в познании, если можно так сказать, видимого мира, а смотрим внутрь себя, по примеру святых отцов и по примеру подвигоположника нашего Господа Иисуса Христа, который показал нам пример, сам постился 40 дней. Священники переконані, поміркованість під час Великого посту в думках, словах, вчинках і харчуванні сприятиме зціленню і душі, і тіла. Марія Требушенко, Сергій Азовських, Василь Самовар, Ярослав Засоба. Open News, телеканал «Відкритий». Дивацтва, що межують з містикою. У музеї історії Дніпра відбулася незвична моновистава, присвячена нашій знаменитій землячці Олені Блаватській. Про неї глядачам розповіла сама Блаватська. Вірніше, актриса театру «Віримо» Варвара Вороніна, яка грала роль засновниці світової теософської спільноти. За сюжетом, 12 глядачів пили чай за столом з Оленою Петрівною, паралельно занурюючись в діалог з актрисою. Організатори кажуть, хотіли, аби люди, що взагалі нічого не знають про Блаватську, зацікавилися нею. Над сценарієм режисери працювали півроку, а сама вистава тривала понад годину. Найскладніше було всі протиріччя, всі версії, всі протилежні оцінки, думки, які точаться навкруги цієї особи, звести все-таки в одну цільну історію і подивитися на, тобто знайти свій власний погляд на цю видатну жінку. Прооперували літню жабку. Дніпровські ветеринари зробили операцію 16-річній австралійській квакші на прізвисько Жабик. У тваринки боліла задня лапка, медики поставили діагноз – онкологічне захворювання та вирішили оперувати. Жабику довелося ампутувати кінцівку. Лікарі ж кажуть, хірургічне втручання пройшло успішно, тваринка вже повернулася додому та проходить реабілітацію. У цьому спорті тільки дівчата. Наймолодші художні гімнастки з'їхалися до Дніпра з різних куточків країни, аби спробувати свої сили на всеукраїнському турнірі «Ніо Дніпро Старс». Про грацію та красу у нашому наступному сюжеті.
Від розмаїття грації та експресії перехоплює дух. У Дніпрі стартував 6-й всеукраїнський турнір «Нью-Дніпро Старс 2021». Гнучкі та цілеспрямовані дівчата від 4 до 6 років сьогодні демонстрували свою майстерність у художній гімнастиці. Дніпрянка Софія у свої 5 вже має за плечима майже 3 роки тренувань з гімнастики. І хоча ще мала, у своїх силах впевнена. А от кам'янчанка Анастасія на турнірному килимі вперше. Проте це не завадило їй гарно виступити. Мені поносили ванні, я б вже не переживала. Масштабний дитячий турнір відбувся у спорткомплексі «Олімпія». На нього з'їхалися спортсменки з різних областей України. Мали понад 700 заявок з усіх куточків нашої держави щодо участі гімнасток в цих змаганнях. Тобто ці змагання вже вони відомі по всій державі. Але, на жаль, ми бачимо тенденцію, заявки приймають, а потім приходить повідомлення про те, що гімнастка захворіла чи ще щось. Попри такий ажіотаж охочих взяти участь, змагання проводилися із дотриманням карантинних обмежень. Соревнования проходят в строжайших карантинных условиях. Никаких зрителей, ни родителей, никого здесь нет. Дети заканчивают свою категорию награждаемых сразу, чтобы не было скопления детей. Сами понимаете, что нужно как-то это все избегать, возможности заразити друг друга. Вболівав за гімнасток і голова постійної комісії з питань сім'ї, молоді та спорту Дніпропетровської облради Михайло Кошляк. Він назвав турнір змаганням маленьких зірочок. Адже ще зовсім юні гімнастки не скільки змагались, стільки отримували задоволення від виступів та радували суддів посмішками і щирим дитячим щастям, якому не було меж. Праздник грації і красоти. Організатори постарались провести цей турнір на високому рівні. Со всеми витікаючими последствиями, связаними з карантином. Ребята молодці. Масштабний турнір з гімнастики пройшов за підтримки Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздання». Президентка фонду Катерина Панченко зазначила, розвиток таких видів спорту має неабияке значення для розвитку молоді. Всеукраїнський благотворительний фонд «Мироздання» в цьому році для себе відкрив нову страницю, нове направлення спорту. І з приходом весни ми... У нас появилось нове направлення, ми підтримали всеукраїнський турнір «Кубок України по художній гімнастиці». Ніхто із гімнасток не залишився без нагород. Так організовані змагання. Спортивне свято краси та грації триватиме ще 2 дні і завершиться 11 квітня. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам бадьорого настрою, натхнення та гарних вихідних. І традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!